254 кандидати у патрульні поліцейські Тернополя вирушають на навчання до Львова. Там вони проходитимуть вишколи для несення служби за сучасними стандартами. Це всього лише приблизно 20-та частина з тих, хто виявив бажання охороняти порядок. Але навіть не всі ті, хто їде до Львова, зможуть стати копами. Тільки 200 з них. Серед цих кандидатів пройшло 171 чоловік і 83 жінки. Пройшли 21 діючих працівник органів внутрішніх справ. Ми надіємося, що ці люди за цей період 10 тижнів навчання якраз добре підготуються і допоможуть нам при охороні громадського порядку, при, скажімо так, підтриманні порядку на території області. Тим часом триває реформування інших сфер органів внутрішніх справ. Деякі підрозділи після реформи напряму підпорядковуватимуться головному офісу Національної поліції, що в Києві. Це такі підрозділи, як управління захисту економіки, це бувший ДСБС, кіберполіція. До речі, з кіберполіції зі всього підрозділу лише 3 працівника прийшло в нову поліцію, переатестацію БНОН. Це відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, також там з 18 чоловік, лише 3 чоловіка, 2 мужчини і 1 жінка прийшла в новий підрозділ. Загалом, внаслідок реформи з колишньої обласної міліції звільнено близько 230 чоловік. Тим часом у новій поліції створено 140 посад, конкурс на які ще тільки будуть оголошувати.